На проспекті Бажана у Києві «Фіат» влетів під нерухому вантажівку «МАН». Водій нібито виставив аварійку, але чому конкретно зупинився в недозволеному місці, не пояснив. Так само дізнатися версію кермувальниці «Фіата» не вдалося, бо жінку забрали до лікарні. Тож наша репортерка по крихтах збирала інформацію про аварію у свідків. Що з того вийшло? Дивіться. Вечір. Проспект Бажана у Києві. Тут сталося серйозне ДТП. «Фіат» влетів під вантажівку «МАН». Буквально підім'явся під неї. Від удару розтрощило передню частину. Також бачимо, що лобове скло посипалося у салон. Спрацювали подушки безпеки, але, на жаль, жінка таки потрапила до лікарні. Власниця машини отримала незначні травми, але її все одно госпіталізували, щоб ретельніше оглянути. На місце аварії приїхала її сестра, і вона певна, ця аварія сталася через водія «МАНа». Якщо б вони не встановились, і якщо б заплідали самі правила, то могли б не стояти. Попередньо «Фіат» виїжджав з другорядної дороги. Аварія сталася на виїзді з Південного мосту у напрямку Осокорків. Очевидці автопригоди вказують на знак «автобусна зупинка», коло якого чомусь зупинився кермувальник вантажівки. Правильно, 30 метрів до неї останавливатися і стояти не можна. Він остановився, вона, ну, їй треба було тут направо поворачувати, вона в правий ряд перестроїлась і його не бачила, звісно. Чому водій став в цьому місці розповідати принаймні сестрі постраждалої, не хотів. Вони не хочуть спілкуватися. Я хотіла їм це питання задати, що ви тут робили, що ви тут зупинилися, бо я ж бачу, що дуже близько до тротуару. Він дуже близько до тротуару, а він навіть не захотів розмовляти. Не надто охоче чоловік говорив із нашою репортеркою. Ви в машині були на момент удару? Ні. Ви не травмувалися? А ви покинули авто? Я на експертизу їду. А що, є якісь догадки, що ви впав коло спині? Ні. Правоохоронці вже водій «МАНу» переконував, що змушений був зупинитись. Виставив аварійку. Таке з кожним, мовляв, може статись. Тому іншим учасникам дорожнього руху треба бути уважнішими. Кермувальниця «Фіату» свою версію того, що сталося, розповісти не встигла. Тому патрульні поспішних висновків, хто правий, а хто ні, не роблять. До слова, правоохоронці не вважають, що водій вантажівки був п'яним. Є якісь ознаки? Ні, немає. Обов'язкова процедура, немає. На місце виїхала і слідчо-оперативна група. Всі деталі події встановлюються. Більше відео про автопригоди та інші надзвичайні події в Україні дивіться на офіційному каналі ЧП Інфо в Ютубі.